Закон України про національний архівний фонд і архівні установи для тимчасового централізованого зберігання архівних документів, які не відносяться до національного архівного фонду, які нагромадилися в процесі трудових, службових та інших правовідносин юридичних осіб, органи місцевого самоврядування надаються власні повноваження щодо забезпечення зберігання цієї категорії документів. Мова йде про документи складових питань або особового складу установ, підприємств, організацій, які ліквідовані на відповідних територіях області. Ці документи вони відносяться до соціально значущих. Це документи щодо трудового стажу, заробітної плати, шкідливих умов праці тощо. І для їх зберігання і надання громадянам архівних довідок органам місцевого самоврядування необхідно створити відповідні архівні установи, які мають таку скорочену назву «трудові архіви».